19-річного студента незаконно мобілізували, відправили воювати. Суд аж півтора року розглядав цю справу. Про це повідомляє Українська гельсінська спілка з прав людини. Так, в березні 2022 року представники територіального центру комплектування забрали 19-річного хлопця прямо з вокзалу в Ужгороді. Це в той час, коли він евакуював свою маму, з якою проживав в Харкові і де, власне, навчався. Дорогою хлопець розповів ТСК про те, що він навчається в університеті на денній формі та показав свій студентський квиток. Втім, його в той же день внесли до списку військовозобов'язаних, а згодом відправили в військову частину. Там же командир зарахував хлопця до особового складу та призначив кулеметником. Хлопець звернувся за юридичною допомогою до громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини у Чугуєві, що на Харківщині. Суд затягнувся аж на півтора роки, а все через те, що за цей час було важко отримати потрібні документи з ТЦК та військової частини. За весь час відбулося 6 засідань. У той момент, коли хлопець служив і паралельно відбувався суд, його відрахували з навчального закладу, бо він не міг приділяти час навчанню, знаходячись на фронті. У вересні 2023 року хлопця таки виключили зі списку особового складу та звільнили зі служби за рішенням суду. Суд задовольнив позов частково, що наказ про мобілізацію хлопця був незаконним, та постановив виплатити компенсацію у розмірі 50 тисяч гривень. Зараз хлопець повертається до цивільного життя, планує поновитися в університеті і закінчити навчання. У 21 рік він уже має посвідчення учасника бойових дій. Водночас оновлена редакція законопроєкту про мобілізацію в Україні ще потребує доопрацювання. Про це заявив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. Зокрема, нині нардепи наголошують на складнощах з електронними повістками, адже не всі мають гаджети. Щось почули, щось недочули, мабуть, в Міністерстві оборони, але я думаю, що це з цим же можна працювати і допрацьовувати до другого читання. Бачите, додали в електронний кабінет. Тут також питання чисто технологічно, якщо у людини немає можливості використовувати електронні пристрої, чи їх немає цих електронних пристроїв, яким чином вона буде отримувати. Ну, тобто, тут є все одно питання, але є з чим працювати. Знову ж таки, залишається питання щодо відповідальності людей, які не отримали чи отримали, а не прийшли за повісткою, тому що ми все ж таки наполягали, щоб це не порушувало прав людини. Тож такі новини маємо, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте свої вподобайки.